Я хочу подякувати вам за ваш візит в Україну. Дякую за підтримку нашої держави, нашої незалежності, територіальної цілісності. Сьогодні, особливо в ці дні, дні різних провокацій з боку Російської Федерації, фіктивних референдумів і тощо, такі сигнали від Франції, вони дуже, дуже важливі для нас, від Франції, які є нашими постійними партнерами. Я хочу подякувати також особисто президенту Макрону. Я чітко відслідковував, і ми чули всі його меседжі на виступі, впродовж виступу на Генасамблеї ООН. Дуже дякую. Також дякую за лідерські позиції Франції щодо, щодо домовленості з МАГАТЕ і те, що дійсно завдяки президенту Макрону була можливість все ж таки, щоб комісія МАГАТЕ на чолі з директором Гросі приїхала на Запорізьку атомну станцію. Тут дійсно заслуга Еммануеля в цьому достатньо велика. Окремо хочу подякувати за те, що допомагаєте нашій армії. Окремо хочу подякувати і Бріджит Макрон за гуманітарну підтримку. Вони зустрічалися на полях Генасамблеї з першою леді України. Є декілька, є кілька важливих проєктів і впродовж перших днів бойових дій після повномасштабного вторгнення та велика допомога щодо виділення для привезення наших дітей, важких дітей, важко онкохворих дітей до Франції, високо цінуємо. В цілому хочу ще раз подякувати за процес, який почався під, в принципі, головуванням Франції, головуванням Європейського Союзу щодо надання Україні статусу члена-кандидата. За це дякуємо, але дуже хочемо, щоб цей процес не зупинявся на цьому рубежі, тому що це перша ступінь, та перша ступінь вже відійшла. Хочеться, щоб всі ступені пройшли, і наша держава дійсно як та ракета вийшла на орбіту країн-членів Європейського Союзу. Дякую за те, що ви тут. Я знаю, що у вас була вже зустріч з міністром. Важливий момент зараз, якщо дозволите. Важливий зараз дуже потужний сигнал від Франції, як одного з лідерів Європейського Союзу, щодо штучних референдумів, які проводить Російська Федерація під дулами зброї. І реакція на це повинна бути не на словах. Ми очікуємо чітких санкцій, як у восьмому пакеті санкційному проти агресії Російської Федерації, так і окремих сигналів, що буде після того, якщо станеться так, що Російська Федерація визнає ці штучні референдуми, а також, що країни НАТО повинні зробити і показати всьому світу, що вони гарантують безпеку будь-якій державі на європейському континенті.